Зараз без водопостачання частина Галицького району, це є парна сторона по проспекту Свободи. І також частина Шевченківського району від вулиці Богдана Хмельницького, вулиця Дашкевича, Ткацька. Тому що в цю ділянку трубопроводу також є врізка труби діаметром 400 мм, на якій також ми маємо аварійну ситуацію. Тому зараз ці ділянки без водопостачання. Ми забезпечили разом з районними адміністраціями водовозки, які встановлені в трьох локаціях. І якщо буде потреба, ми ці локації будемо змінювати для того, щоб мешканці могли для своїх побутових потреб набрати воду під час відсутності водопостачання, ну і щоб могли забезпечити себе потрібною кількістю води. Ми плануємо до кінця сьогоднішнього дня закінчити ці ліквідацію аварійної ситуації. Ну, це буде залежати від того, який масштаб цієї аварії. Ми плануємо, що це буде заміна куска труби, десь орієнтовно 6 метрів. Ми плануємо замінити, щоб ліквідувати цю аварійну ситуацію. Плануємо до кінця сьогоднішнього дня відновити водопостачання.